Ти хочеш, щоб Ісус Христос був з тобою? Іди за Ісусом Христом. Ні, мене хрестили в дитинстві, я не можу, ти розумієш, я не можу. Я вам хочу сказати, дивишся на нього і думаєш, табличку множення, ти знаєш, скільки буде 2 на 2? 4. А 6 на 6 – 36. А 5 на 5 – 25. А до 100 рахуєш? В грошах розумієшся? На роботу приходиш, підпис ставиш, читати. А те, що сказав Ісус Христос, тьфу, хрестили мене, і все. Так чи ні? Так, і ви це знаєте всі. І це любов. Це любов, яка сьогодні являється тим, хто чує це слово. Це велика любов Божа. Тому що не хочуть говорити про це ніхто. Бояться. Бояться, що на них щось скажуть, що їх обізвуть. А ви подивіться, що говорили в сторону Ісуса. То будьте щасливі, коли вас гонять. Так говорить Ісус Христос. І ти чуєш, що потрібно народитися згори. Не мене хрестили в церкві. Тебе кропили просто водою і обріхували тебе, кажучи, тебе не то, що хрестили в церкві, тебе просто покропили в церкві. Я не можу, ти розумієш, в мене жінка ще з тими іконами носиться, чи чоловік з тими іконами носиться. Як я прийшов і сказав щось, він як кинувся на мене, вона як кинулась на мене. Ти підеш зі мною в церкву. Хочеш ходити на християнські зустрічі, будеш ходити зі мною. І чоловік починає ходити в церкву. А ти йдеш за ним і плачеш всередині. Йдеш і просиш, Господи, прости мене. Бо й чоловіка наче не хочеш втратити. А він шукає. Як би зберегти те, що буде прокляте Богом? І вже прокляте. Бо так написано. Хто що додасть чи відніме те, що ми говорили, ту Євангелію, яку ми вам принесли, хай буде проклятий. Двері одні. Христос. А намалювати дверей вам намалювали в церквах багато. Це двері Марії, Матері Божої. Вона Бога народила. Бог дивується, думає, да, я і не знав, що мене родили. Вони відкинули з Євангелія, що було сказано, матір Господа мого. При тому, що вона була тілесна. Тому він і говорив, що я син чоловічий. Про це ми теж говоримо, і ви багато чого можете почути на наших християнських зустрічах. Тому не гримайте по дверям, які просто вам намалювали, а ви ходите там і стукаєте, заглядаючи в очі, наче з-за тих дверей хтось там виглядає. Немає там нікого, окрім ідолів. І це правда.